Вітаю! Пропоную намалювати невеличку мальованку за схемою композиція квітка. Пропоную зупинити відео, зробити начерк композиції. Зверніть увагу, що замальовку ми робимо великими і маленькими геометричними формами. Кольорова палітра теплих кольорів. Перше. Робимо підмальовок жовтим кольором. Друге. Приготуйте пальчика для пуп'янків нашої квітки. Робимо невеличкі протягнуті мазки оранжевим кольором. Для того, щоб володіти технікою петриківка, потрібно знати кілька основних правил. Для виконання петриківського розпису візьми цупкий папір або ватман. Якщо ти ще не зовсім впевнений художник, не виконуй малюнок одразу за допомогою фарби. Спочатку легенько наведи олівцем контури майбутнього малюнка. Використовуй для малювання гуаш. Малюй пальчиком. Ягідки без відбитків виглядатимуть несправжніми. Крапочки можна робити вушними паличками. Тримай пензлик під кутом приблизно 80 градусів до паперу. Навчись охайно і чітко виконувати основні елементи петриківського розпису. Розміщуй усі елементи петриківського розпису на однаковій відстані. Експериментуй з кольорами. Малюй щодня і вдосконалюй свою техніку. Далі працюємо кошачкою. Витягнуті мазки пензлем. Щоб отримати відбитки, треба міцно придавити лапку пензля до аркуша. Пелюстки квітів – це набір зерняток. Компонуємо їх групою в пелюсточки. А я нагадаю, що зернятко – це мазок, що починається легким дотиком і закінчується сильним натиском. Нагадує краплину, яка не встигла відірватися від основи. Зазвичай виконується прийомом промокування. Якщо ти уважно розглянеш петриківський розпис, то помітиш, що в ньому немає жодних нашарувань і переплетень. Жодна квітка чи листок не затуляють один одного. Вони розташовані поряд. Барвистий петриківський розпис не знає змішування кольорів. І це надає малюнкам делікатності і вишуканості. Петриківський розпис – це не тільки яскраво, сонячно, красиво, але ще й дуже модно. Такі мазки, розміщені навколо круглої плямочки, вусиками до центру, утворюють розетку звичайної розкритої квітки. Якщо такі мазки розташувати попарно, утворюється квітка, схожа на цвіт шипшини. Ці самі мазки, покладені симетрично відносно тонкої лінії, нагадують складне листя білої акації, покладених з обох боків стебла вістями зовні. Він нагадує колосок. Мазок-зернятко
може бути коротким, майже круглим і видовженим. Коли такі зернятка розташовані навколо ланцеподібного листя, вусиками назовні, виходить листок, що нагадує листок кропиви. Цей мазок має дуже широке застосування. Його використовують також для доповнення будь-якої форми, що виконана іншими мазками. Одним із прийомів сучасного петриківського розпису є перехідний мазок. Перехідним він називається тому, що його виконують одним пензлем і двома фарбами водночас. Фарби розмішують до густоти сметани сухим пензликом, не то кошачка, не то колонок, чи то білочка, до самого держальця занурюють в одну фарбу, наприклад, у жовту. Тримають пензлик декілька секунд держальцем донизу, щоб фарба стекла вниз. Потім кінчик пензля занурюють в іншу фарбу, наприклад, у зелену. Таким пензлем із двома шарами фарби і виконують перехідний мазок. Фарби не зливаються, а начебто проглядають одна з-під іншої. Після одного набору фарб можна зробити не більше трьох перехідних мазків, повертаючи пензлик щоразу на 120 градусів, після чого треба його промити водою і все повторити спочатку. Кольори перехідного мазка можуть бути різними – оранжевий, червоний, блакитний, фіолетовий, синій, жовтий тощо. Щоб художній твір був виразним, змістовим і високохудожнім, треба задіяти чималу кількість засобів. Зокрема, співвідношення кольору, тону і форми, передача ритму, руху або стану відносного спокою, симетрії чи асиметрії. Традиційно для орнаментальних композицій використовували біле тло, проте сьогодні художники часто використовують кольоровий фон. Раніше народні майстри використовували природні фарби – соки і відвари рослин. У ХХ столітті їх поступово витіснили анілінові барвники. У повоєнний час поширеними фарбами у петриківському розписі стали гуаш та акварель.